Спробував наркотик у школі, а тепер за крок від в'язниці. Волинянин наголошує усім батькам, котрі виховують підлітків, аби звертали увагу на поведінку своїх дітей, поки не сталося біди. Сам хлопець погодився на реабілітацію. Як переосмислив своє життя – далі у сюжеті. Ярослав розказує, що 3 роки тому пішов на луцький авторинок дивитися машини, а побачив, як роблять закладку. Я там автомобілі дивився і побачив, там хлопці щось в кущах копошаться. І знайшов пакунок, не знав, що в ньому знаходилося і в якій кількості. Просто були здогадки. Я вирішив поцікавитися і забрати його. Хлопець зауважує, що збувати не збирався, а забрав для себе. Усе обернулось кримінальною справою. Тепер Ярослав проходить реабілітацію. Каже, йому допомагають батьки. Як прийшли до такого рішення? Так, як. Просто всі приходять рано чи пізно. Або тюрма, або смерть, або реабілітаційний центр. Так що тут небагато варіантів. Хочеш нормально жити, то потрібно щось робити, наводити лад в своєму житті. І важко вийти з того, неважно, скільки ти часу виживаєш. А коли ви перший раз спробували? Та ще в школі. Ярослав звертає увагу всіх батьків, котрі виховують підлітків. Треба звертати увагу батькам на поведінку своїх дітей і з ким вони спілкуються, чим вони цікавляться з самого дитинства. Бо воно одне за другим і призводить до все до того ж самого. Так що. А от на що саме батькам варто звертати увагу, розказує лікар-нарколог. Якщо ваша дитина полюбляє енергетики, то вже перший тривожний дзвіночок, зауважує пані Людмила. Адже підліток може захотіти спробувати і сильніші стимулятори. Як помітити, що біда вже сталася, змінюється поведінка? Агресивність з'являється, коли дитина ні з того, ні з сього стає претензіозною, може бути плаксивою, може бути агресивною, може бути неуважною, розсіяною. Це спостерігається навіть на рухах дитини. Вони бувають такі трошки рухи розв'язані, такі високої амплітуди походки, коливання руками, такі розмашиста походка, такий швидкий хід. Вживання наркотиків може видати навіть погляд дитини. Ви побачите, коли очі стають прозорими. Батьки бачать той скляний погляд, такий, як дитина дивиться на батьків, і вона їх ніби як і не бачить. Коли спілкуєшся, а ніби погляд є на дитина ніби дивиться, а ніби скрізь вас дивиться, можна сказати, той підліток буде дивитися. Ну і треба дивитися за матеріальним розтратами дитині. В аптеках, каже лікарка, доступні експрес-тести на наркотики. Особливо небезпечні так звані солі. Ці психотропи, наголошує медик, дуже швидко забирають розум. Зривають мозок і ведуть до кримінальних дій. Медик каже, серед підлітків таких випадків значно побільшало. І найстрашніше те, що після солей зміни в мозку уже незворотні. Руйнуються нейрони, порушується мислення і пам'ять. Саме основне – це батькам, не дивлячись на їхні такі важкі роботи, тяжкі часи, не потрібно втрачати спілкування з дитиною. Довіра до батьків, спілкування постійне з дітьми. І причому спілкування не про те, що ти робив, а як ти відчував, коли ти це робив. Що він чує, які почуття, які страхи, які переживання. Аби дитина бачила в батьках ще й друзів, з якими може щиро поговорити і не боятись відкрити їм душу. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.